Вітаю вас. Це «5 питань» і з вами я, Тетяна Шпрінгер. Сьогодні говоримо про українських та американських бізнес-леді з Елізабет Хорст, радником з економічних питань посольства США в Україні. Елізабет, скажіть, будь ласка, яке співвідношення у вашій країні чоловіків і жінок в бізнесі? Це дуже важке запитання, тому що ми не розділяємо так бізнес. В нашій країні нема чоловічого і жіночого бізнесу. Приблизно це 50 на 50. В яких сферах все-таки більше працюють в Америці бізнес-леді? В яких сферах жінок більше? В принципі, жінок в американському бізнесі можна знайти скрізь, але найчастіше це все-таки маленький або середній бізнес. Також жіночим в США є бізнес, пов'язаний з продажами. Але є винятки. Є лідери жінки в таких компаніях, як Facebook чи Yahoo. Чи існує гендерна нерівність між чоловіками і жінками? Тобто, чи відчувають жінки з боку чоловіків якісь утиски? В нашій країні жінка в бізнесі ставить собі такі самі запитання, як і українка. Як збалансувати своє життя, як приділити більше уваги своїй родині, своїм друзям, собі зрештою. Кожна людина особлива і наші країни дуже різні, але тут ми схожі. Чи відрізняються бізнес-леді в наших країнах, в Америці і в Україні? Чим вони відрізняються? Кожна культура має, звичайно, якісь свої відмінності. Але те, що я побачила тут, в Україні, ваші жінки-лідери такі ж активні, мужні, майже досконалі. Вони постійно навчаються, самовдосконалюються, цікавляться новинками сучасного світу. І в цьому вони спільні. Що ви порадите жінкам-бізнесменам в Україні? Як ви можете їм допомогти порадою? Власне, жінкам, які тільки починають свій бізнес, які тільки започатковують власну справу, що ви можете їм порадити? Головне не боятися починати, і тоді все вийде. Ну і мати план, мати уявлення, як це буде. Треба розуміти, що будуть як виклики, так і успіхи. Будуть підйоми і падіння, але треба не боятися і мріяти. На 5 запитань про українських та американських бізнес-леді відповідала Елізабет Хорст.